приймається. Треба тут захотіти. Кольки коштовали, готовили там и сапраўднае золото. Катя, ты же видишь, что это сенсу. Она всем в школе расскажет. Перестань тлумачитися, возьмися за роботу. А це дуже рано. Чекай, зараз адрес запишу. Які йдуть? Вийшли на почту. Окей, зараз гляну. Перестань плакать. Дякую. Дякую, записала. А ти зараз з'їжджу туди. Подивіться, я ще вчинена. Ой, Катя, я столько разов сказала. А я что, меня вовремя не слухаешь? Бачила мої ключі до магазину? Ні. І де їх поклала? Мама, хочеш подивитися, що я намалювала? Не тепер, дорога, треба ключі знайти. Може, у сумочці? Направди? Може, ти їсти хочеш? Ні. Ну, прийшли, їжу в холодильнику. Ангелі Боже, друже мой, ти завсёды будь со мною. Ты что, про не сказала? Ничего себе. Погляди, що я намалювала. Не прошкаджай. А ты глядел сериал вчера? Нет? Это там такое? Подобається? А что это? Це моє лілоховник. Ты рисуешь своим гномом? Нет, не до тебя. Только моя сестра будет как корабль его сгибывать. Так Восик, слухай. Марина не правда. Волосы? Да. И я сделаю. Кажу тебе. Ні, це безсенсовно. Слухай, ти хочеш старатися в руках? Ні. Ти придумай більше щось сенсовне. Каролінка, чому ти не спиш? Я що таки ось? Завтра у школу рано вставати, не устанеш. А не завтра не треба? Чому? Тата, завтра весілля може на народження. З усім забився. А у нас ще нема йолки. Завтра куплю. А що? Гэта моя лілоховник. Тільки що його намалювала. Іди вже спати. Анюля, я так хотіла б Боже народження, було пригоже, як раніше. Допоможи мені. Каролинка нарешті заснула. А твоя? Дітям увесь час по телефону розмовляє. Як завсёды. Мусить гэта надолго. А де там? Раз 5 хвилин почнеться. Я не любила серіал. Вот у тебе перепынок. Там ось Амсу. А як там Каролінка? Кепска, ти ж бачиш, у нашій домі не вельми святочна атмосфера, а малая хоче сапраўдне Божє народження. Да. Ну что за час? Народ волк меня мам. И про подарунки у Бога не памятуюсь. Что ж ты сказать, Каролинка? Моя Каролинка пам'ятає. Ой, а что это я на тебе бачила? Не познаєш? Я ж я. Жартуешь? Ну, там уже нос подобный.
А я на сериал. Сьогодні неділя народження пана. Усі з нетерпінням чекають вечірньої іншої. І спільні вечір. Сьогодні ж ми виконуємо для вас святочну композицію. Дякую за побачення. Ідіть всі сюди, вільна війна. Что сдалось? Я чув їдою. Что? Видишь, повинен улететь. Тільки що телефонував шеф, Вітя захворів. Я чув я. Судовно. Коли летишь? Сьогодні. Тата, ты не можешь сегодня? Сегодня неделя, может, на нарождение. Дорогая, это великая машина для меня. Не переживай, дорогая. Отсвяткуем, коли так вернется. Просто 3 месяца? А я в Гугле еще не готовая. Не поспела купить подарки. А я надеюсь, что можно стараться вести. У Вигилию? Вот занудой. Доброе, я уже иду. Тата, только просили, что себе требую. Добре, а я не должен збиратися. Ой, я уже споздняюсь. Покой, дорогая. Вечером вернусь. Обед ухожу. И что, на Новый год аж 25-го? Эй, это было неприятно. Ты кто? Спочатку меня малюешь, а потом не познаешь. А не лоховник? Так, твой особист, Аня Лоховник. Я тебе ведаю с детства. Пробачь, пожалуйста, что кинула тебя на подлогу. Пробачаю, але що здарилося? Боже, дорожение. Як було як раніше? Да, А ти до всякого такого? да, до всего. Ну, тоді зараз по телефону до місця і буде у тебе незабывное Божье народження. Є в тебе некоторі знайомих у небі. А у него есть телефоны? А ти що думала? Ми так само завсюди на часі. А кто бы это был? І А что ты им сказал? не треба переживати. Вечором уся сім'я буде разом. Пробач, коллега, за спазнение. Была у меня вельми важная справа, яку треба було вирішити. Якщо не можу допомогти. Ведаєш, ми вже все вирішили. Не кажи мне, что просто так летел с неба. Вядомо, что нет. У меня для тебя есть задание такое особливое. Якое? Вельми особливое. Якое? Треба. Йога! Йога, допоможеш нам знайти йогу? З радостью. Ведаєш, хто гэта быў? Алло? Ну, гэта ясна, што анёл, але які? Шмат гадоў таму ён быў адным з тых анёлаў, якія абвясцілі пастухам Божае нараджэнне. Жыве? Да, мы жывем вечна. А цяпер трэба прыгатавацца да вячэры. Жен? Да вігілійнай вячэры, да працы.
Пробачте, але що тут відбувається? Спокойно, зараз усе буде зрозуміло. Я нічого не розумію. Каролинка, хто ви ті люди? Яны сказали мне, что я повинна вернуться зараз же додому. Сказали, что у нас вельми важные гости. Ось і яни. Мария, Юзеф і малий Єзус. Ми перше його привітаємо своєм сином. Щось незвичайне. У ті часи люди шмат нас каракає. Ну і слушно, бо криху мені за душою. Уявляєте, як ми здивилися, коли не прийшли аньоли. Гэта якраз таки я собі можу уявити. З гэтага моменту наше життя змінилося. Добре, уже хопить нудних розмов. Нехай вона сама з Єзусом розмовляє. Добре, ми вже ходимо, а вічі чекають. Квіточку, спочатку дамо, спочатку збавителю, музику. Великая новина, для самоуверения, разрушаться может уподобление. Я так само шоу, Бога прославляю, и усотворение для нас велика. Тут заміщати важна хвилина, народження Пана, Божого Сина. Наш благословеною триває щастя, завсюди і усюди, у Божої хаті. Послушні разом, радосно співають, серце вдячне, Бога прославляють, брати і сестри. Будьте уставати, народженого Бога на землі вітайте. Вітаю, пані Єсу, ми тебе чекали, Бога пророки давно показали, что прийти Збавитель на землю городную, даже тело вечное кожному с народом. Ты назовился, умом остается, как перемените нашу сердце, будь золоторода, езд на милее, для душу нашу, остров налево. Хей, усі разом, радостно співайте, серцем удячним, Богом прославляйте, брати і сестри, будьте вставайте, народженого Бога на землі вітайте. Хей, усі разом, радостно співайте, серцем удячним, Богом прославляйте, брати і сестри, будьте вставайте, народженого Бога на землі вітайте. Єзу, пробач, що я зовсім про тебе забилася. Стільки було справ, а ти родився в эту ночь. Дякую тобі, що ти про мене не забився. Мама, можешь себе уявить? Сегодня мы с Катей глядим сериал и раковый брат. А потом еще люди з'явилися і махались мне. А цікаве те, що Катя увогуле їх не бачила. Мені кажется, как з ними йшла. Погляди, хто на нас завітав. Это город света. Это Божий сын, Маленький, крышинка хлеба. добрый як хлеб. Подородился у Бетлемея. А назва Вифлеєм означає дом хлеба. Пример это хлеб с неба. Пані Єзу, ти, напевно, недовольна, тому що я так часто гляжу в телевізор і телефон. І так редко на тебе. Пробач, коли ласка. Тата, А що ти трудиш? Ведайте, а я не один пришел. Дорогие
Мельхиор. Бальтазар. Але що ти зробиш? Сяджу в самолете, уже ко мне пошпилил. Бачу в окно, подъезжают 3 короли. Я на коне. Я на верблюде. Ну, а я так сипла на слоне. Тут стюардесса и каша. Пассажир Сергей Петров, подойдите до кабины пилота. Я подходжу, а пилот и каже, что телефоновал мой шеф и отказал, что занятки у Инды отбудутся раз в месяц, и каб я вертался додому. Я выхожу с самолета, до меня подходят 3 короли и кажут, что подвезут меня до дома. Так я и решил выкрасться с такой машинностью. Не хочу хвалиться, а господа Сергей выбрал меня. Ну, він навіть на моєму плану. Слухайте, тобі завжди треба доходиться. Ну, а ти ж я хвалюся, я тобі правду кажу, ну. Ну, хочу же вам свариться. Ну, коли быть щирым, ездить на слоне не вельми приємно. Это не большая. Что я думаю? Спадарство, давайте погоним сейчас в Аусе. Навіка поглядіть, ось уже перша зорка. Йосип, Настав час, каб ви почали гілійну зустрічу.